Так. Чи добре ви перевірили свої почуття? Чи впевнені, що любов ваша така й глибока? Чи переконані, що зможете стати вірними друзями одне одному на все життя? Так. Сьогодні найщасливіший день у житті Миколи та Мирослави. Віднині вони офіційно родина. У день реєстрації зустрічали молодят не тільки рідні та близькі. На весілля завітали й чиновники. Цього дня в місті свято, адже ці молодята стали першими, хто переступив поріг РАКСу. Тут буде проводитися державна реєстрація шлюбів. Ну і сама державна реєстрація шлюбу, де молодята будуть ставати нарушник, підписувати державні акти. На жаль, реєстрації шлюбу в минулому році було небагато, приблизно 150 в рік. Тому у зв'язку з відкриттям нового відділу державної реєстрації ми маємо надію, що вони захочуть більше реєструвати шлюби. Чи торік ця будівля пустувала, оскільки РАКС у Перечині був у жахливому стані, а будівлю весь час підтоплювало, паспортний стіл перенесли у відділ поліції. Тож відновити ці приміщення було просто необхідно. Це беріть. Якщо жінкам, то переможному постріч. Окрім Перечинського районного відділу державної реєстрації, у приміщенні зафункціонував і земельний відділ. Жителі району зможуть тут отримати безкоштовну правову допомогу. Це наше нове бюро правової допомоги Перечинське. Бачите, відремонтовано, гарне, красиве, просторе. Надзвичайно буде зручно мешканцям Перечинщини сюди приїжджати, звертатися за правовою допомогою, отримувати правові консультації, зустрічатися з адвокатами. Кабінет сучасний, красивий, світовий. У новому приміщенні запрацював і Перечинський районний сектор Державної міграційної служби в Закарпатській області. Тут вже розпочали роботу над виготовленням внутрішніх та закордонних паспортів нового зразка. На сьогоднішній день ще залишилася послуга вклеєння фотокарточки при досягненні громадянами 25-45-річного віку. Також ми надаємо послугу щодо оформлення справ щодо виїзду осіб на постійне місце проживання, набуття громадянства, підтвердження громадянства, надання дозволу на імміграцію в Україну. Прийомні дні у нас, понеділок у нас вихідний день, з вівторка по суботу включно для зручності у прийомі громадян. Прийом триває з 8 до 17 години і в середу і в п'ятницю з 18. Варто додати, роботу з видачі ID-паспортів розпочали з лютого 2017-го. Протягом цього часу понад 7 тисяч громадян скористалися цією послугою. Зараз тут чекають ще більшого напливу людей. Голова Перечинської ОТГ каже, намагалась зробити все, аби жителям стало ще зручніше користуватися різноманітними послугами.